металевий щур передає естафету металевому бику. На календарі 31 грудня, і чернігівці поспішають зробити останні закупівлі та приготування, сісти за святковий стіл і нарешті зустріти 2021. Після року, в якому була боротьба з пандемією, закриті кордони, заборона масових заходів та рекомендація обмежити своє коло спілкування, ми поцікавилися у чернігівців, з ким вони зустрінуть Новий рік. І звісно. В сім'яному кругу вже домой к родним. Уже я відсвяткував своє. Внукам подарунки та й усе. Дома. Ну в якому колі? З ким будете? З дочкою вдвоєм. З сім'єю зі своєю. Зустріти Новий рік у тісному сімейному колі рекомендують і медики. Наступний період у 365 днів не означає, що COVID-19 зникне. А тому потрібно зайвий раз не наражати себе та інших на небезпеку. Я рекомендую не збиратися великими компаніями для того, щоб не було того, що ми вже пережили. Також я рекомендую гуляти, якщо ви хочете займатися своїми друзями з рідними, краще на свіжому повітрі. Святкування Нового року неможливо уявити без застілля. Тут думки чернігівців розділилися. Хтось прихильник салату олів'є, а хтось обмежиться цієї ночі легкими закусками. Олів'є, тортик, мабуть, шуба. Рибка буде. Салат з ананасом. Да. Ми приготуємо. А у мене торт Наполеон. І Наполеон теж саме. Салат олів'є, там салат з капусти, може, какой-то. Може, м'ясне щось. На легкий 2020 рік лікарі рекомендують провести з легкістю, в тому числі під час приготування новорічних страв. М'ясо замінити на рибу, а майонез у салатах – на легкі заправки. Та пам'ятати, що безпечної дози алкоголю не існує. Приїдати – це дуже шкідливо. Взагалі рекомендовано 3-4-разових харчування, і щоб це було невеликими порціями. А за одну з'їдати великі порції – це дуже шкідливо. Якщо людина замічає, що вона переїла, я рекомендую не лягати зразу спати, а краще піти прогулятися свіжим повітрям, щоб це воно трошки краще притравилося. 2021 – рік металевого бика, спокійного і твердого знаку. Астрологи рекомендують пробачити всі образи, з усіма помиритися і не конфліктувати. Новий рік зустрічати в гарному настрої та колі найближчих. Тоді весь 2021 пройде так само. Да, міцного здоров'я, благополуччя, щоб було, і щоб всі біди там залишилися, там, у 20-му році, а 21-й рік, щоб був гарний. Всім здоров'я, щастя, всього благополуччя, удачі. Чесно? Забыть, что такое маски.